Рашисти зуміли зіпсувати життя і настрій цього літа навіть рибалкам, які сьогодні у свій професійний день не зможуть піти порибалити. Адже невідомо, які місця вже розміновано, в яких акваторіях можна плавати, займатися риболовлею. І зараз про це, власне, поговоримо з експертом. З нами на зв'язку Євгеній Палій, головний державний інспектор Київського рибоохоронного патруля. Пане Євгене, доброго дня. Не знаю, наскільки доречно вас вітати з професійним святом. Доброго дня. Доброго. Отож, давайте з вами поговоримо, чи є взагалі в столиці певне місця, де можна і де безпечно рибалити. Взагалі зараз триває рибальський сезон, але військова обласна адміністрація видала розпорядження, згідно якого маломірні судна не мають права виходити на воду. А також різні місця є цілий рік заборонений для рибальства. Пане Євгене, перепрошую, трошечки не в тему. Можна вас попросити трошки повернутися в інший бік, тому що засвітлює сонце ваш фон і погана картинка в нас. Так, дуже дякуємо, так краще. Які штрафи зараз, яке покарання, яка відповідальність передбачені за, власне, незаконну рибалку? За використання незаконних знарядь лову це судовий штраф 340-680 з вилученням знарядь лову і незаконно добутих водних біоресурсів. Також сплата збитків за кожну рибину окремо. А які ці штрафи в сумах? 340-680 сам штраф і за кожну рибину окремо. Наприклад, судак та щука 3,5 тисячі гривень за одну одиницю. Окунь 3100, карась 1500. А наскільки зараз активні браконьєри? Чи відловлювали вже от таких порушників? З закінченням нересту і настанням рибальського сезону грубих порушень стало менше, оскільки люди із берегів трошки рибалять і дзвонять на гарячу лінію, стали досить свідомими такими рибаками. Угу. А чи встановлений, чи є взагалі встановлений графік для вилову риби? Графіку немає, але потрібно пам'ятати, що на Київщині діє комендантська година, тому до 11-ї години треба покинути територію водойми чи взагалі бути вдома, не наражати себе на небезпеку. Ну і власне обмеження певне і по початку ось цього рибальства, та що з 5-ї ранку у нас також починається комендантська, а зазвичай це саме такий час, в який потрібно починати рибалити, та? Пане Євгене, ще таке питання. Які основні порушення ви можете виділити і як змінилася взагалі статистика порушень за от період початку риболовлі за червень в порівнянні з минулим червнем, з 2021 роком? Ну, якщо зважати на півріччя, то півріччя 2021 року було більше порушень. Але у півріччі 2022-го нарахування збитків було більше, оскільки у жовтні 2021-го прийняли збільшені такси. А також люди не рибалять. Що можете менше зараз стало порадити людям, які захоплюються риболовлею? Порадити вибирати безпечні місця, узгоджувати свої плани з усіма відповідними органами і рибалити. Безпечні місця це які? От є якийсь конкретний перелік, можливо, якийсь сайт, де можна перевірити, наскільки безпечне місце? Згідно правил любительського і спортивного рибальства, то, в принципі, визначеними місцями є в межах, є водойми, які знаходяться в межах населених пунктів. Але потрібно розуміти, що не всюди ще може бути безпечно, оскільки на Київщині велись активні бойові дії, зокрема на березі Київського водосховища. Ну, але чи є якийсь перелік, от, не знаю, сайт, на який рибалка може зайти, подивитися, так, тут безпечно і до того всього можна рибалити? Наразі такого списку, такого сайту немає, але є місця, які заборонено цілий рік рибалити. Та, спасибі вам дуже за цю розмову. Євген Палій був з нами на зв'язку, головний державний інспектор Київського рибоохоронного патруля.